Родина села Пилявка Старосинявської громади, в якій виховується 10 дітей, 10 років волонтерить, розповідає Ольга Стельмащук, бабуся 5 рідних онуків та 5 прийомних дітей. Тут зараз не всі, старші Валентин і Антон, вчаться на священиків у Львові, каже Ольга. Йде Коля, потім йде Машка, потім Коля, потім Ріма, потім Зоя, потім Колюня, Вікуся, ще я пропустила Русю. А нас 5 колів. У нас 12 колів. Як ви кличете когось? Так, кажу, Коля, Колюня, там так. Але між собою неділя Коля Порожан і Коля Маркевич. Один із 5 Микол, Стельмащук, розгортає подарунок, який купив на свій 11-й день народження. Не собі, а воїну-земляку. Це дрон. Щоб нищити орків. Він витримує на собі 1 кілограм, в нього є камера. Дрона, каже, купив за гроші, які збирав цілий рік, та які йому подарували на день народження. Я ці гроші, ті, що назбирав, я їх купив дрони і відправлю на війну, бо в мене все є, мені нічого не треба. Бо я хочу, щоб була поскоріше перемога і мир. Слава Україні! Я хочу бути похожий на свого тата. Мій тато допомагає людям, воїнам. Мій тато для мене моя гордість. Його батько Микола Стельмащук в миру, в духовному світі отець Миколай, каже, не очікував від сина такого вчинку і пишається ним. Перед тим приїхали мої друзі з села і дали кошти. І кажуть, ви знаєте, що купити синові, ви купіть, а ми приїдемо на день народження і подаруємо. Бабуся каже, з дідусем ми докладемо гроші, що ти захочеш, ми купимо. Він щось став, подумав, каже, я хочу вас щось попросити, але не знаю, чи ви мене підтримаєте. Я би хотів купити дрона, ну знаєте, це для нас було настільки велике піднесення. Зі слів Ольги Стельмащук, всі діти в родині – Маркевичі, Стельмащуки і Порожани – разом з дорослими допомагають армії. За 2 дні, каже, наготували захисникам м'ясних каш, холодців, голубців, ковбас, кров'янок, домашньої випічки, холодних тортів і киселів – повну машину. Напередодні, каже, лягли спати 2:30 ночі. Встали 6:30 ранку, бо знали – волонтери мають їхати на передову, тож квапились все приготувати. У нас кожного разу меню інакше. Ми хочемо здивувати наших хлопців такими домашніми смаколиками. Ну, виходить нам, бо хлопці дзвонять, дякують. Але коли я приїхав, ці мої хлопці сидять в кімнаті і ріжуть картоплю на салат олів'є. Ну, вони ж могли би зараз, знаєте, якимось іншими справами займатися, ну, молодь. Але сидять і ножиком так ту картоплю ріжуть. За його словами, за 10 років від 2014-го наготували для українських воїнів вже десятки тонн домашніх страв. Часто кажемо, що ми допомагаємо Збройним силам України. Ні, ми допомагаємо собі. А Збройні сили допомагають нам. Хлопці жертвою віддають своє життя. І сьогодні в нас, навіть наша Старосинявщина, вже 56 хлопців-виходців і тут похованих. За його словами, від 2014 року родина співпрацювала з різними волонтерами, зараз більше – Старосинявською громадською організацією «Калина», яка саме збиралася їхати у Харківському напрямку. Приніс свого дрона і Микола Стельмащук. Діді Саші, у нас земляк. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.